Знаменитий дизайнер Карл Лагерфельд, що чверть століття очолював модний дім «Шанель», помер у віці 85 років. Чутки про його проблеми зі здоров'ям ходили вже давно. У січні цього року він навіть не вийшов на фінальний уклін. За життя Лагерфельд обожнював влаштовувати провокації на подіумі та дивувати гостей незвичним шоу. Найбільше дісталося Гран-Пале. Він перетворював його на аеропорт, дрімучий ліс, пляж та супермаркет. Карл був великим книголюбом, володів особистою бібліотекою у 300 тисяч томів і дуже любив читати. А ще він був неперевершеним фотографом, ілюстратором та скульптором. Лагерфельд ніколи не був одружений. Він обожнював кицьку Шупет, який заповів частину статку. «Моє єдине кохання – це моя робота. Вона важливіша за усілякі там прихильності».